З 2017 року в нашому регіоні все менше і менше людей влаштовуються на роботу офіційно. Станом на серпень 2021 року в Одеській області налічується 382 476 людей, що мають офіційне працевлаштування в штаті підприємств або організацій. Для порівняння, торік кількість офіційно працевлаштованих становила 399 101 особу, в 2019-му – 412 641 особу, в 2018-му – 419 602 людини, а в 2017-му – 426 520. Спеціалісти спостерігають систематичне падіння, і це незважаючи на те, що пенсійна реформа уряду Володимира Гройсмана була спрямована в тому числі на обілення заробітних плат.